Встановлено, що митрополит Черкаської єпархії Української православної церкви Московського патріархату, незважаючи на раніше отримані підозри, вкотре причетний до міжконфесійної ненависті між вірянами в Україні. За даними слідства, клірик, перебуваючи під домашнім арештом, активно продовжив вести у соціальних мережах сторінки релігійної установи, де поширював деструктивні матеріали. Його відеозвернення були спрямовані до формування передумов до міжконфесійної ворожнечі. Наразі на підставі зібраних доказів митрополит повідомлено про підозру за статтею 161 Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Нагадаємо, що на рахунку митрополита це вже п'ята підозра щодо його антиукраїнської діяльності. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Черкаської окружної прокуратури.